Бурятії пожежники мало не спалили ціле село. У Росії пожежники, які спалювали суху траву біля села Солонці Тарбагатайського району, спалили півсела. Про це повідомляє місцевий телеканал TV.com.TV. Пожежники спалили село. Звучить як антиутопія, але це правда. Місцева адміністрація спалювала суху траву поряд із населеним пунктом. Ситуацію мали контролювати місцеві пожежники. Але коли вогонь уже почав гаснути, повіяв вітер і полум'я спалахнуло з новою силою. Через недотримання техніки безпеки та відсутність спеціальної смуги, що перешкоджає поширенню вогню, у людей згоріли паркани, лазні, сараї та заготовлені дрова. Секунд делов. Огонь перекидывается с ветки кустов на заборы. И очень все быстро произошло. У нас около забора была поленница дров, которую мы купили. Купили буквально, чтобы отопливаться зимой. В деревне же живем. Отопление печное. И дрова, да, конечно, подсохли, и все загорелось очень быстро. Сгорели дрова, три машины. И постройки, конечно, там, где, ну, сараи, заборы, самое главное, сгорели. Очень чудо, благодаря соседям и людям удалось отстоять жилой дом. І що ж ви думаєте, про це заявила місцева влада? Більшу провину за цей інцидент вони поклали на мешканців села. Мовляв, ті не прибирали свої домоволодіння від сухої трави. Дуже типово для влади оркостану. Втім, місцеві чиновники все-таки проявили великодушність та пообіцяли відшкодувати збитки. Але знаючи росіян, можна впевнено сказати, що обіцяного 3 роки можна чекати. Thank you.